З Миколаєва до Єгипту можна буде полетіти на Новий рік. Оновлений Миколаївський аеропорт почав продаж квитків за кордон. Про це повідомив виконуючий обов'язки директора аеропорту Федір Барна на своїй сторінці у Фейсбуці. Як відомо, вчора, 19 листопада, після п'ятирічної перерви аеропорт здійснив перший чартерний рейс «Миколаїв-Київ». Зараз вже розпочато продаж авіаквитків до Єгипту. Зокрема, з 28 грудня можна буде полетіти з Миколаєва прямим рейсом в Шарм-ель-Шейх. За словами Федора Барни, аеропорт пройшов інспекцію Державної служби України і отримав необхідні сертифікати відповідності.